Швейцарія повідомить Росії про підсумки мирного саміту, що відбувся цими вихідними на курорті Бюргенштокк. Понад 80 його учасників підтримали спільне комюніке, в якому домовилися про конкретні кроки в мирному процесі і залучення до нього всіх сторін. Про намір обговорити, чим завершилася зустріч, як і з Москвою, так і з іншими країнами, в чиї двері стукали, а вони не прийшли, це цитата, розповів глава МЗС Швейцарії, не надаючи подробиць, яке саме послання передадуть. Чим відзначився мирний саміт у Швейцарії, що тривав без головної винуватиці війни Росії? Дивіться репортаж кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко із Бюргенштока спеціально для ТСН. На багаторівневому постаменті представлена половина світу. Слава Україні! Протокольну церемонію мирного саміту скоригував прем'єр Канади, що підтримує Україну від перших днів вторгнення. Не всі відгукнулися, але усіх, хто приїхав до Швейцарії, об'єднує бажання, щоб війна завершилася. We have managed to agree on a common vision. Нам вдалося дійти спільного бачення тут, у Бюргенштоку. Ми посилаємо чіткий сигнал народу України та всім, хто безпосередньо постраждав від наслідків війни. Значна частина міжнародної спільноти має бажання змінити це. Серед сотні делегатів – ті, хто обірвав контакти з Москвою, але також ті, хто їх підтримує. Україна готова слухати усі думки і пропозиції. Задля цього і саміт, але спираючись на міжнародне право, що захищає її територіальну цілісність. The UN Charter is the basis for us. And then Статут ООН є основою для нас, а потім, коли план дій буде на столі, погоджений усіма і прозорий для народів, тоді він буде доведений до представників Росії, щоб на другому мирному саміті ми могли зафіксувати реальне закінчення війни. Зараз ми починаємо цей шлях разом. Задля значного прогресу на шляху до миру Росія за цим столом потрібна, заявляли, зокрема, президент Кенії, топ-дипломати Туреччини і Саудівської Аравії, за чию прихильність Україна бореться. Коли саудівський принц закликав до важких компромісів, не конкретизуючи, яких саме, у залі панувала цілковита тиша. Важливо, щоб міжнародна спільнота заохочувала будь-який крок до серйозних переговорів, які вимагатимуть важкого компромісу в межах дорожньої карти до миру. Тут важливо підкреслити, що будь-який надійний процес потребуватиме участі Росії. Україна розуміє, що говорити з Росією доведеться, але не мовою ультиматумів, сказав глава української дипломатії. Вимоги Путіна до України проголосити нейтралітет і відійти з чотирьох областей, включно з підконтрольними її територіями, ніякого апетиту на саміті, сказав Кулеба, не викликали. А у заявах делегатів з глобального півдня не бачить проблеми. Це не такий захід, який полюбляє Росія, щоб всіх зібрати і щоб всі говорили, як то кажуть, в одну дудку з Російською Федерацією. Саме таким відвертим, через такий відвертий діалог ми можемо прийти до правильних рішень. Західні партнери України очікувано і послідовно висловлювалися на її підтримку. США виділяють 1,5 мільярда доларів на відновлення пошкодженої енергетичної інфраструктури. Норвегія – 103 мільйони. Канада дає 15 мільйонів на повернення українських дітей. Оновлені умови Кремля, Європа і США критикували і називали неприйнятними. Жодна відповідальна нація не може сказати, що це розумна основа для миру. Це суперечить статуту ООН, це суперечить базовій моралі, це суперечить елементарному здоровому глузду. Саміт завершився спільною декларацією. У ній пункти, обговорення яких і було на порядку денному. Учасники зголосилися, атомні електростанції, включно з ЗАЕС, мають працювати під контролем України. Її аграрна продукція має вільно діставатися туди, де потрібна, а військовополонених слід звільнити шляхом повного обміну. Готуються, як випливає з декларації, і конкретні заходи із залученням всіх сторін. Попри відсутність на порядку денному складних, як говорив Володимир Зеленський, пунктів формули миру, підписів усіх учасників саміту під підсумковим комюніке таки бракує. Із сотні делегацій декларацію підтримали 80 країн і 4 міжнародні організації. А серед тих, хто цього не зробив, не лише країни глобального півдня.
Не долучилися до декларації Вірменія, Індія, Саудівська Аравія, ПАР, Об'єднані Арабські Емірати і не тільки. Та простір для маневру у них є. Підтримати комюніке можна пізніше. Зокрема, і тим, кого не було на саміті. Ключовим, за словами президентки Швейцарії, лишається питання, як і коли включити в процес Росію з огляду на те, що для міцного рішення потрібні дві сторони. Зі Швейцарії Зоряна Степаненко, Марик Гайдук, Радіо Свобода.